Починаємо з передової. Там не вщухають ворожі обстріли. Бойовики понад 20 разів били по українських позиціях. Не обійшлося без поранень з нашого боку. Водночас у терористичних утвореннях намагаються створити хоча б видимість якогось прогресу. Усе детально нам розкаже Анастасія Фещенко. Доброго ранку. Петре, на передовій, попри оголошене так зване хлібне перемир'я, тиша не настала. На фронті поблизу Зайцевого українські військові розповіли нам, що ворог все одно влаштовує провокації. Так кремлівські найманці роблять прострілки, одиночні постріли або короткі черги, щоб змусити наших армійців відкрити вогонь у відповідь. Буває, провоцирують снайпера, тобто стрілки, активне движення з їхньої сторони ночі. Минулої доби окупанти 23 рази обстріляли наші позиції, зокрема по Новозванівці та Новолуганському. Цілили з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Із бойової машини піхоти, гранатометів і великокаліберних кулеметів били по захисниках Авдіївки, Невельського, Опитного та Пісків. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Там противник гатив із БМП і гранатометів по оборонцях Водяного, Лебединського та Широкиного. Один наш захисник поранений. Українська розвідка повідомляє, що ліквідовано одного бойовика. А в терористичних республіках тішаться. Так, у самопроголошеній ЛНР, наприклад, тема номер один – створення електронної черги незаконним Міністерством юстиції. Поширюється вона на документи щодо нерухомості. Щоправда, тут не уточнюють, що жодні оборудки здійснені окупаційними адміністраціями не є законними. Така собі перемога і в терористичній ДНР. Тут скоротили тривалість комендантської години. Головний терорист самопроголошеної республіки Захарченко впевнений, це матиме позитивний вплив на економіку ніким не визнаної держави. Яким чином, правда, не коментують. На окупованій частині Донеччини не можна з'являтися вночі на вулиці, не працює міський транспорт, а також немає жодної цілодобової крамниці або аптеки. Хотелось бы на самом-то деле продление работы продуктовых магазинов, так как я возвращаюсь после 10, а в основном они все работают до 10. Было бы прекрасно, если бы работали круглосуточно магазины или хотя бы до часу, и какие-то заведения, да, аптеки. Зменшення тривалості комендантської години окупаційна адміністрація позиціонує як велику перемогу. Ну, звісно, за України ж комендантської години не було. А як каже прислів'я, якщо не можеш зробити нічого добре, то зроби спочатку погано, а потім трішечки краще. І буде видно результат роботи. Ну і наразі це вся інформація. Більше розповім уже у наступних випусках. Петре. З передовою була Анастасія Фещенко. Дякую.